Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». В наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Роман Забзалюк. Вітаю вас, пане Романе. Вітаю. Пане Романе, черговий пленарний тиждень і чергові завдання перед українським парламентом стоять, але на цьому тижні виникли певні проблеми, тому що всі заяви і опозиційних лідерів, і лідерів більшості зводились до того, що парламент має виступати, так би мовити, єдиним фронтом напередодні Вільнюського саміту, мають бути прийняті закони євроінтеграційні. Все було погоджено, але от позиція опозиційних сил, лідерів трьох фракцій змінилася, тому що, наприклад, сьогодні вже немає бажання голосувати за законопроект, який стосується посилення незалежності суддів. В чому проблема ключова? Ну, ви правильно говорите, маєте рацію про те, що зараз ми переживаємо історичний момент для України, я не переменшую, тому що фактично в оці дні вирішується майбутнє наших поколінь. Більшість народу України прагне все-таки до Європи. Ми себе відчуваємо європейською цивілізованою країною. І, звісно, ми прагнемо до тих стандартів щодо заробітних плат, робочих місць, соціального забезпечення. Наш північний сусід, на жаль, досить таки радикально сьогодні фактично вже втручається у діяльність незалежної держави Україна, роблячи такі погрозливі випади по відношенню до українського народу, до керівництва держави. Це неприпустимі речі. А це ще раз говорить про те, що попри тих серйозних негараздів, які сьогодні мають місце в Україні, в економіці, в управлінні державою, отут потрібна консолідація щодо будь-якою ціною все-таки не зійти зі шляху інтеграції в Європу. І коли ви задаєте питання про те, що, наприклад, один з таких документів, запропонований урядом, зокрема, та і президентом, щодо змін Конституції про посилення гарантій незалежності суддів, то тут я повністю підтримую Юлію Володимирівну Тимошенко, яка в першу чергу сказала, що не дивлячись на те, що проти неї злочинний режим Януковича здійснив репресії, вона, як українка, як екс-прем'єр, як лідер, національний лідер опозиції, не хоче, щоб її ставили на вагу і як предмет або підстава не вступу до Європи. Це вже говорить про її мудру позицію і бачення майбутнього розвитку України. З іншого боку, вона звертається до народу України, до демократичних сил країни, про те, що попри те, що ми розуміємо, наскільки для нас важливо сьогодні рухатися в сторону Європи, не можна дати цьому режиму під приводом нібито євроінтеграції посилювати узурпацію влади, яку вони здійснили в антиконституційний спосіб після приходу до влади Януковича протягом цих трьох років. І подивіться, що пропонує сьогодні президент, нібито, знов-таки прикриваючись необхідністю вступу, підписання асоціації з Євросоюзом. Ну, по-перше, про яку незалежність суддів ми сьогодні з вами говоримо. Фактично, ця судова гілка влади в державі, вона зруйнована безпосередньо владою Януковича. Чому? Тому що ми з вами прекрасно усвідомлюємо і бачимо чисельні приклади того, як судді просто сьогодні виступають в ролі маріонеток, тому що в ручному режимі управляють ними безпосередньо найближче оточення Януковича, використовуючи такий штучний орган, на мою точку зору, як Вища Рада юстиції, де сконцентровано фактично всі важелі впливу на судді. Вони давно вже незалежні при такому підході. Під час узурпації влади з боку Януковича і Партії регіонів. Інша справа. Сьогодні телеглядачі повинні усвідомлювати, що косметичні отакі кроки по відношенню до судової гілки влади, вони не призведуть ні до яких результатів позитивних по відношенню до народу. Чому? Дуже мало сьогодні хто знає на Україні, що в середньому сьогодні суддя отримує заробітну плату від 20 до 45 тисяч гривень. Сьогодні дуже мало, наприклад, знають люди, що судді отримують пенсію у розмірі більше 20 тисяч гривень. А хабарництво, як було, ще більше зросло. Якщо не косметичні кроки, то є сьогодні альтернатива. І от хочу просто апелювати аргументами сьогодні депутатів і представників адміністрації президента. От радник президента Андрій Портнов на засіданні комітету з правової політики напередодні, де, до речі, був і голова Верховної Ради Рибак, і керівники майже всіх суддів України вищих інстанцій, говорили про те, що
Венеціанська комісія то дала позитивні відгуки з приводу цього законопроекту. Тобто там експерти, яких не можна, так би мовити, провести, пане Романе. Ну, знов таки, я ще раз кажу, Венеціанська комісія, названий вами мій опонент, просто маніпулює певними думками і висновками Венеціанської комісії. Тому що, наприклад, Венеціанська комісія, в тому числі, неодноразове рішення ПАРЄ, звертаючись до керівництва держави, говорило про необхідність реформування, наприклад, Генеральної прокуратури. А в цьому опусі, да, який називається ніби євроінтеграційний, президент пропонує пожиттєво фактично уже мати генерального прокурора. Більш того, фактично президент затверджує, виключно президент суддів. По цим питанням якраз Венеціанська комісія категорично виступала проти, про необхідність якраз зробити все можливе, щоб судова гілка влади, а, була непродажна, і друге, не була залежна від примх олігархії, яка захоплює в країні владу. Тому я знаю, що європейська демократія, вона має величезний досвід. Європейські депутати в парламенті, зокрема, розберуться поступово, яким чином все-таки налагоджувати ситуацію, у тому числі щодо незалежності судової гілки влади. Цей законопроект, він погіршує, по великому рахунку, ситуацію в судовій системі, а відтак щодо демократії України. Тому прийде час, і я вас запевняю, що в тому числі і Європарламент підскаже про ті серйозні негаразди, які мають місце сьогодні на теренах України в результаті узурпації влади. Це вимога залишається, в тому числі Венеціанської комісії, незмінна. Стрімко необхідно переглянути взагалі роль Генеральної прокуратури в державі, тому що це вже держава в державі. Сьогодні потрібно серйозне законодавство, не поверхове, а серйозне законодавство щодо дійсності організації незалежності суддів, а це їхнє обрання. А що пропонує пан президент? Ще до 70 років продовжити термін перебування суддів. Він пропонує практично їхню недоторканність, однак призначення особисто за поданням Вищої ради юстиції, яка ним підконтрольна, це не демократичний підхід. Він приводить ще більше в глухий кут судову гілку влади. В цілому ви погоджуєтесь, що парламент не повинен призначати суддів. Тобто має бути самоврядна організація суддів, вони повинні визначати, наскільки суддя професійний, наскільки він не заангажований, наскільки він політично незалежний. Тобто, якщо змінити принцип, то, по суті, за основу цей принцип, щоб парламент не впливав на ці процеси, може бути. Так? Я хочу нагадати телеглядачам про те, що Юлія Володимирівна, будучи прем'єром, лідером партії «Батьківщина» і відповідної фракції блоку Юлії Тимошенко, неодноразово вносила законодавчі ініціативи щодо зміни судової гілки влади шляхом іншого зовсім підходу до кадрової комплектації судової гілки. Шляхом обрання суддів на місцях. І це вже дає можливість фактично в певній мірі унеможливити прямий тиск з боку тої чи іншої влади на суддівську гілку. Я думаю, це ще попереду. Я знаю, що як би там не кортіло певним кримінальним олігархам, які сьогодні ще використовують владу як інструмент особистого збагачення, а тим паче олігархам Російської імперії, які хочуть ковтнути разом з цими ж олігархами України, перетворити її в протекторат, ми все рівно будемо рухатися до Європи, бо ми невід'ємна частина європейської сім'ї. Пане Романе, от на вашу думку, все ж таки на саміті в Вільнюсі індикатором схвалення асоціації з Україною буде кількість певних законів, прийнятих парламентом, чи інші більш важливі політичні, можливо, аспекти? Я думаю, в першу чергу, на мою точку зору, я хочу в це вірити, що європейська співдружність, вона все-таки бачить в Україні невід'ємну частину Європи і розуміє, наскільки важливо все-таки підтягнути до демократичних цінностей, до сучасного підходу до організації роботи держави саме Україну, як геополітичну точку, яка впливає на процеси на євразійському просторі. Більш того, я, попри того, що я категоричний противник режиму Януковича, повинен все-таки об'єктивно підходити і надати оцінку, як би там не було, Янукович робить наразі зараз усе можливе, щоб да, дійсно ми рухалися у Європу. І я сподіваюся, що в Вільнюсі він підпише все-таки від імені народу України стратегічний для нашої країни документ – це асоціацію
в Європарламенті, в Євросоюзі. Тепер відносно законотворчої діяльності, не в контексті в цілому Верховної Ради, бачення, яким чином рухатися до Європи, до співпраці з Євросоюзом, а в контексті роботи комітету, в якому ви працюєте, комітет з питань національної безпеки та оборони, бачили стратегічні так само рішення, які стосуються участі українських миротворців. Взагалі, оця тема от для вас вона близька, тому що ви були в Афганістані, знаєте, яким чином нести свій військовий обов'язок. Я хотів, щоб ви проаналізували ті рішення парламенту, зокрема, океанський щит, програму, яку підтримав парламент. І збільшення нашого континенту в Конго, Сіра-Леоне і так далі. Я дійсно кадровий військовий в минулому, і тому, звісно, я почуваю себе якраз на своєму місці в Комітеті національної безпеки і оборони Верховної Ради України. До речі, комітет дуже згуртований і якраз налаштований на підготовку і внесення до стін Верховної Ради якраз законопроєктів, які спрямовані на зміцнення національної безпеки держави. І в цьому контексті сьогодні це дуже нагальне питання, тому що ми бачимо, що, на жаль, Янукович і його найближче оточення, користуючись необмеженою владою, на жаль, на мою точку зору, руйнує Збройні Сили. Це неприпустимі речі, коли бойовий склад Збройних Сил України складає 70 тисяч осіб, а внутрішні війська і Міністерство внутрішніх справ разом з інфраструктурами вже складає 340 тисяч. Внутрішніх військ 38 тисяч. Ви думаєтеся, про що ми говоримо? Про якийсь дисбаланс сьогодні відбувається, на жаль, в державі. Тому що, на мою точку зору, найближче оточення Януковича прагне і мріє втриматися при владі за рахунок штиків. Але на штиках довго не сидиш. Повертаючись до вашого питання, то в питаннях зміцнення національної безпеки, прийняття низки законопроєктів, низки пропозицій та на нашому комітеті, який очолює, до речі, Володимир Литвин, ми піднімаємо питання про необхідність все-таки повернення лицем до Збройних Сил України, лицем до Служби безпеки України, лицем до внутрішньої розвідки України. Тому що це стратегічні структури, які визначають майбутнє, в тому числі, нашої держави в складі європейської спільноти. Тому я хочу надати високу все-таки оцінку, не себе хвалити, а все-таки і керівника цього комітету, який зумів, знаєте, політичні певні протистояння поставити вище, тому що вище не може бути цим, чим національна безпека нашої держави. І в цьому питанні якраз ми працюємо конструктивно, і не дивлячись на належність наших колег, наприклад, до партії регіонів, вони так само виступають досить критично щодо недолугої, на їхню точку зору, політики, яку сьогодні запроваджує Янукович, маючи одноосібно фактично в руках всю владу, по відношенню до зміцнення нашої національної безпеки. Але я ще раз кажу, все попереду, і я думаю, і ці питання ми з вами подолаємо разом з народом України, тому що народ України мудрий, і він чітко пам'ятає такий прислів: якщо держава не зможе накормити свою армію, вона буде харчувати іншу. І от саме це лежить в основі нашої діяльності в цьому напрямку. Відносно армії Збройних Сил, і на вас, так би мовити, перед вами відкриваються і нові завдання, тому що останній строковий призов, от осінній, вже маємо з наступного року тільки військовослужбовців за контрактної форми. Тобто будуть якісь законопроекти, які так само будуть проходити через профільний парламентський комітет? Безперечно. І, до речі, про це і рух в цьому напрямку розпочала якраз Юлія Володимирівна Тимошенко, будучи прем'єр-міністром України, в дуже важких умовах кризи світової, дійсно, вона підняла питання про необхідність переводу Збройних Сил України на контрактну основу. Ми пам'ятаємо, як тоді пручався і партія регіонів з Януковичем у Верховній Раді, як безпосередньо Єхануров, який представляв Ющенка в тому уряді. Але це ще раз говорить про високий рівень зрілості такого політика, такого масштабу, як Юлія Тимошенко, яка сказала, що в будь-якому випадку контрактна армія, вона дає можливість і примушує державу, по великому рахунку, переоснащувати армію на нові системи, які би відповідали сьогодні вимогам світовим. І знов-таки це, незважаючи на що, час покаже, що ми на правильному шляху. Так, серйозні негаразди. Так, фактично сьогодні бюджетом, до речі, який ми ще не побачили на 2014 рік, на жаль,
повинно бути передбачено збільшення фінансування на утримання армії, а не на Міністерство внутрішніх справ, тому що Міністерство внутрішніх справ опинилося сьогодні заручником, по великому рахунку, в забажанках олігархії охороняти себе, використовуючи цю структуру. Люди страждають від фактично неможливості сьогодні цим органом забезпечити безпосередньо прямий свій обов'язок захисту населення. Понад мільйон громадян сьогодні пострадало вже відтік від так званих правоохоронців. Повертаючись до теми Збройних сил, на завершення, так, то я хочу сказати, що наша фракція, фракція «Батьківщина», партія «Батьківщина» Юлії Володимирівни Тимошенко буде робити усе можливе, навіть таких важких умовах, для того, щоб в бюджеті все-таки з'явилася цифра, яка б реально допомагала сьогодні повсякденній важкій службі офіцерам, особовому складу, там, рядовому, сержантському, виконувати свій прямий обов'язок – захист вітчизни. Я думаю, пане Романе, ми вже після внесення бюджету проаналізуємо, наскільки дійсно передбачать видатки на 2014 рік. Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Роман Забзалюк. Залишайтеся з нами. До побачення.